Віялові відключення, подорожчання електроенергії. Такі чутки ширяться Луганщиною останні три тижні. Люди налякані, що єдина ТЕС, що живить енергією увесь регіон, може зупинитися. З 29 липня станція вимушено перейшла зі спалювання вугілля на дорогий газ. Не вистачає топлива. І буде, по-видимому, дорожче електроенергія. Якщо не буде електроенергії, ми не зможемо готувати дітям їду, ми не зможемо хранити продукти, ми не зможемо взагалі приймати дітей в нашому дитячому саду. До цього станція отримувала вугілля з території Росії, та в червні Москва заблокувала поставки. Собівартість електроенергії, виробленої на газі, у рази більша. Якщо ситуацію не вирішити, станція взагалі може зупинитися. Це призведе до перебоїв з водопостачанням та проблем у соціальній сфері. Щоб врятувати регіон від колапсу, уряд ухвалив постанову про спеціальний тариф на газ для Луганської теплоелектростанції. Це рішення врятувало область від віялових відключень. Школи, дитячі садки, лікарні і майже мільйон жителів регіону будуть зі світлом і водою. Ми об'єктивно дивились на речі. Ми ж не можемо дискримінувати когось, якщо в заручниках будуть саме рядові мешканці Луганської області. Крапка. Ми не можемо цього допустити. Жителі області хоч і зітхнули з полегшенням після рішення Кабміну, пильно стежать за ситуацією. Люди і так тут в області багато натерпілись, настрадалися. І зараз гуманітарні проблеми залишаються. Якщо ще відключити світ, первобутний строй якийсь, зниження ціни на газ для Луганської ТЕС – це правильне, це обдумане рішення, це необхідне рішення, тому що по-другому не можна залишати людей взагалі без нічого. Росія вже не вперше блокує постачання вугілля в Україну і шантажує цим усю країну та Луганщину, зокрема, говорить губернатор Луганщини. Востаннє загроза відключення електроенергії була в листопаді минулого року. Жителі Луганщини на даний час являються заручниками цієї ситуації, і для них не важливо, яке джерело електроенергії. Для них дуже важливо, щоб ця електроенергія була. На даний час у нас немає другого виходу, як тільки робота Щастинської. Силами бізнесу проблему регіону не вирішити, кажуть експерти. Тут має бути комплексний підхід. Серед можливих варіантів в області бачать будівництво залізничної гілки до ТЕС і запуск підстанції в Кремінній.